моментів, коли партія УНА під проводом Едуарда Коваленка розташувала перед Центральною виборчою комісією кілька яток, на яких несанкціоновано розливали просто небо горілку. Кілька, власне, представників охорони з блоку Віктора Ющенка одразу демонтували ці ятки, а так само показали пресі пляшки з горілкою. Серед них була горілка із Київщини і з Донеччини. Романе? Власне, докладніше про цей інцидент нам розповість Святослав Цегулко вже згодом. І нагадаю, що Олександр Зінченко, власне, попереджав, що з боку цих політичних сил і можливі якісь провокації. Як повідомляє кореспондент у 5 каналу у Центрвиборчкомі Дмитро Власов, Центральна виборча комісія зареєструвала Віктора Ющенка кандидатом у президенти України, жодного порушення не зафіксовано. Як стало відомо п'ятому каналу, на учасників акції з підтримки Віктора Ющенка чинився адміністративний та інший тиск з метою перешкодити приїзду до Києва. Зокрема, у Кіровограді всі автобуси, які зібрали для поїздки до Києва, напередодні відправили на штрафний майданчик. У водії відібрали посвідчення, а з авто зняли номери. Відпустили людей лише о 6 ранку, кажуть у блоці «Наша Україна». Кілька разів зупиняли делегацію з Донецька. Проблеми були і в автобусі, який намагався виїхати з Маріуполя. Коли ми сіли до автобуса, підійшли двоє людей якихось до водіїв, попередили їх, що це буде їхня остання поїздка і що їм треба явитися в міське ГАІ. Ми проїхали 100 метрів до того міського ГАІ, водії пішли до заступника начальника ГАІ і повернулися з такою віскою. Ми повертаємося назад і ви виходите з цього автобуса. Ви їдете підтримувати Ющенка і нам наказ, ми не поїдемо, бо ми вручимося і без автобуса. І залишимося без роботи. Досить традиційно відбувалися з'їзди лівих партій зі звичною символікою та риторикою. Крім того, на з'їздах було висунуто очікуваних кандидатів. Соціалісти назвали своїм кандидатом Олександра Мороза. Основні засади передвиборної програми лідера соціалістів – це зміна влади та її реформування. Пріоритетом є соціальна спрямованість політики держави, підтримка аграрного сектору, машинобудування, науки та освіти, у зовнішніх стосунках позаблоковість та проукраїнська політика. З'їзд соцпартії прийняв звернення до аналогічного з'їзду КПУ з пропозицією визначити спільного кандидата від соціалістів. В такому випадку, значиться у зверненні, коаліція гарантовано вийде у другий тур президентських виборів, а кандидат-соціаліст забезпечить підтримку національно-патріотичного електорату, який традиційно голосує проти комуністів. Але в будь-якому випадку соціалісти впевнені у власних силах і будуть вести кампанію чесно і без брудних прийомів. Ми не будемо займатися брудними технологіями. У нас для цього немає ні можливостей і ніякого бажання. Я б на першому місці поставив ніякого бажання, ніякої потреби і втратити на це кошти, зусилля людей. Це просто не наш стиль і не наша робота. На позачерговому з'їзді комуністи висунули свого лідера Петра Симоненка кандидатом в президенти. За це голосували одноголосно в обрамленні комуністичних символів та бюсту Леніна. Гіпсового вождя організатором акції навіть не довелося вести з собою. Взяли із запасів Українського дому, де проходив з'їзд і де за радянської влади був музей Леніна. Симоненко заявив, що його передвиборна кампанія буде відрізнятися від інших кандидатів чесною боротьбою. Своїми головними суперниками він бачить кандидата від влади та представника правих сил. Перший комуніст України розкритикував позиції соціалістів, які, за його словами, сповідують про західні соціал-демократичні цінності. І дав зрозуміти, співпраця з ними можлива тільки, якщо соцпартія підтримає його кандидатуру. Взяти участь у президентських перегонах Симоненка надихнула нещодавна поїздка до Білорусі. Представляючи нашу делегацію Комуністичної партії України на святкування 60-річчя визволення міста-героя Мінську і Дня Республіки, я вкотре відчув, коли народ єдиний, коли він задля мети подальшого добробуту і покращення життя сьогодні об'єднується і підтримує вольову політично виважену і вірну у своїх конкретних діях людину, тоді є і результати. Ще одні ліві – прогресивні соціалісти. З'їзд ПСПУ кандидатом на вибори президента висунув свого лідера Наталю Вітренко. Голосували «за» одноголосно. Таких, які утрималися, не було. На з'їзді були присутні делегати з усіх областей України. Вони впевнені, що їх лідер – саме та людина, яка повинна бути президентом. Вітренко виступає за об'єднання України з Росією і проти НАТО. Те, що, на її думку, має сподобатися українському народу – це повернення заощаджень громадян за 3 роки. За словами пані Вітренко, після перемоги на виборах вона запропонує реальну програму виплат заощаджень.
Я хочу предложить народу Украины еще одну программу. Программу структурной перестройки экономики на основе промышленного производства нових об'єктів енергетики. Але найпершими сьогодні документи про реєстрацію кандидатами до Центральної виборчої комісії подали Олександр Ржавський, голова Всеукраїнського об'єднання «Єдина родина», та Олександр Базилюк, голова Слов'янської партії України. Вони вже балотувалися в президенти у 99-му році, тоді кожен з них набрав менше 1% голосів. Поки що немає жодної реакції на початок виборчої кампанії чинного президента Леоніда Кучми. Пан Кучма неодноразово заявляв, що не збирається балотуватися на третій термін. Однак така можливість у президента залишається, оскільки Конституційний суд дозволив панові Кучмі брати участь у цьогорічних виборах. ЦВК прийматиме документи від кандидатів у президенти до 1 серпня. Про можливе кандидатство Кучми в ефірі «П'ятого каналу» під час попереднього спеціального випуску говорили політтехнологи Олег Медведєв та Кость Бондаренко. Я схиляюсь до того, що він все-таки не піде, але 100% гарантію, що він не піде, я вам готовий дати не раніше, ніж 31 липня. Дякую. Приєднуюся до слів Олега Медведєва. Справа в тому, що хоча Леонід Данилович постійно заявляє про те, що він не йде в президенти, що він після листопада цього року піде на заслужений відпочинок, але все-таки структури близькі до нього, структури близькі до адміністрації президента продовжують нагнітати ситуацію. Назагал можна сказати, що несподіванок сьогодні не сталося. На вибори йдуть ті, кого й очікували бачити серед учасників перегонів. Фаворитами за результатами опитування Центру Разумкова були такі політики. 25%, трохи більше, 25,2% Віктор Ющенко, 17,8% Віктор Янукович, 10,1% Петро Симоненко, 6,1% Олександр Мороз, 3,3% Юлія Тимошенко, 2,8% Наталія Вітренко і 2,6% Георгій Кірпа. Хіба що виключення Юлія Тимошенко, яка не йтиме самостійно на вибори, уклала коаліційну угоду наприкінці поточного тижня з нашою Україною. Нове об'єднання назвали «Сила народу». Сьогоднішній день, ще раз наголошу, особливий – це день спеціальних випусків новин на П'ятому каналі, каналі чесних новин. Адже починаються цікаві часи. Стартувала президентська виборча кампанія. Ми за цим уважно стежимо і проміжний підсумок матимемо о 6 вечора. Остаточно підіб'ємо підсумки бурхливої неділі о 21 годині у програмі «Час пік», яка триватиме близько години. Отже, власне, на цьому все. Я прощаюся з вами до 18 години. Лишайтеся з нами.